Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильці. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Грант фонду енергоефективності та монетизація субсидії дозволять кожній родині сплачувати вчасно кредит та отримати економію для сімейного бюджету, наголосив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко у статті для видання «Цензор.нет». Приміром, родина щомісяця отримує рахунок за тепло на 1000 гривень. З них 900 гривень покриває держава у вигляді субсидії, а 100 залишається сплатити родині. Водночас, після здійснення термомодернізації будинку за пакетом «Легкий» платіж за комуналку зменшиться на 20%, тобто на 200 гривень, зауважив він. Геннадій Зубко переконаний, що після монетизації субсидії родині не доведеться доплачувати за тепло 100 гривень. Більше того, зі 100 зекономлених гривень субсидії вона зможе 50 спрямувати на погашення кредиту, а 50 щомісяця накопичувати на своєму рахунку. За рік це буде 600 гривень заощаджених завдяки термомодернізації. Монетизація планується у два етапи. Перший – на рівні підприємств, надавачів послуг. Другий – людей-споживачів послуг житлово-комунального господарства. Загалом, монетизація субсидій зробить зрозумілими і логічними взаємини у ланцюгу бюджет, субсидіант, надавач послуг, постачальник енергоресурсів. І таким чином ми мінімізуємо корупційні ризики, зазначив віце-прем'єр-міністр. Для людей монетизація створить стимули економити енергоресурси та при підтримці фонду енергоефективності дасть інструмент термомодернізувати свої будівлі. А відтак зменшити суми в платіжках, осучаснити свій дім, покращити комфорт свого житла і підвищити його ринкову вартість. Держава витрачає на субсидії понад 50 мільярдів гривень щороку. Така компенсація не зменшує споживання енергоресурсів і не покращує якість життя у будинках, а залишає все без змін. За такого рівня умов споживання прийде час, коли в держави не вистачить грошей для виплати субсидій. У перспективі норми, за якими нараховуються субсидії, будуть поступово зменшені, оскільки споживання енергоресурсів в Україні потрібно зменшити для конкурентоздатності держави. Тоді у невигідних умовах будуть українці, які нічого не робили зі своїм житлом, отримуючи допомогу від держави. Аби цього не сталося, потрібно монетизувати субсидії, щоб зекономлені на споживанні енергоресурсів гроші люди спрямували на енергоефективність, підкреслив Геннадій Зубко. До 1 липня 2017 року у Львівській області буде здійснено експеримент з монетизації пільг. А вже з 2018 року, за наслідками цього експерименту, планується проведення повної монетизації пільг по всій Україні. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Відновити історичний центр Стрия, провівши реконструкцію Майдану Ринок, таке питання розглядалося на засіданні Оргкомітету з реконструкції Майдану Ринок, яке відбулося днями, відкрив і вів засідання голова Оргкомітету, перший заступник міського голови Стрия Роман Маланій. Роман Маланій поінформував присутніх про проведену роботу з питань облаштування і реконструкції Майдану Ринок. Зокрема, відбулося обговорення цього питання серед зацікавлених депутатів Стрийської міської ради, громадськості міста, велися консультації з істориками, спеціалістами відповідних служб з тим,
щоб виготовити найбільш оптимальний проект та підготувати кошторис запланованих робіт. Вивчалися можливості відновлення міської ратуші, заміни інженерних мереж, врегулювання питання стоянки автотранспорту, облаштування відпочинкової зони. Міськвиконком звертався до стріян та всіх бажаючих висловити власне бачення впорядкування та реконструкції майдану Ринок, подавати пропозиції, зауваження, ескізи. Даним питанням зацікавилися студенти Інституту архітектури Львівського політехнічного університету. Вони побували на майдані Ринок міста Стрия, ознайомилися з історичними матеріалами, на основі яких виготовили ескізні проекти реконструкції майдану Ринок. 7 кращих робіт були представлені на розгляд членів оргкомітету. В обговоренні представлених проєктів реконструкції майдану Ринок взяли участь і виступили Олександр Похило, Ігор Пастущин, Віктор Романюк, Любов Камінська, Андрій Стасів, Богдан Бойко. Виступаючі наголосили, що автори проєктів застосували 2 форми подачі – класичну і сучасну. В усіх проєктах присутня будівля ратуші з годинником та оглядовим майданчиком. Проекти виготовлені у різних архітектурних стилях, однак зі збереженням історичної ідентичності майдану Ринок. Члени оргкомітету відзначили 3 кращі роботи – це Гук, Деркач та Ковалко. Ескізні проекти будуть враховані при виготовленні кінцевого проекту реконструкції майдану Ринок. На наступному засіданні оргкомітету буде продовжено роботу з питань облаштування та реконструкції майдану Ринок. Цього тижня служба у справах дітей міськвиконкому на виконання заходів щодо боротьби з розповсюдженням пияцтва, наркоманії та СНІДу серед молоді проводила у Вищому професійному училищі номер 34 міста Стрия профілактичну роботу у формі бесіди з учнями перших-других курсів на тему «Діти і закон. Шкідливість для здоров'я вживання алкоголю та наркотичних речовин». Увагу неповнолітніх звертали на питання, з якого часу наступає кримінальна відповідальність, які права та обов'язки мають неповнолітні, чи є особливі умови правосуддя, коли підсудними є неповнолітня дитина, де відбувають покарання засуджені неповнолітні, які наслідки після вживання дітьми спиртних та наркотичних речовин. А 30 березня в приміщенні міськвиконкому відбулося засідання комісії з розгляду заяв по наданню субсидій під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. Розглянуто 17 заяв мешканців міста по наданню субсидій. Прийнято позитивні рішення. В Стрийському міськрайонному центрі зайнятості провели семінар для безробітних на тему «Легальна зайнятість». У роботі семінару взяла участь начальник відділу платежів до пенсійної системи Стрийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Львівської області Орися Кундеревич. Фахівець розповіла про переваги легального працевлаштування та недоліки виплат заробітної плати у конвертах. Звернула особливу увагу безробітних на те, що з 1 січня цього року розмір мінімальної заробітної плати становить 3200 гривень. Під час зустрічі надали роз'яснення щодо реєстрації на веб-порталі, який дає можливість зручно, оперативно та дистанційно отримувати послуги без особистого звернення в управління Пенсійного фонду України. Це крок вдосконалення роботи зі зверненнями громадян та покращення обслуговування з усіх питань діяльності Пенсійного фонду. Наприкінці зустрічі учасникам роздали інформаційні буклети. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», звучить наш інформаційний випуск. Днями в приміщенні Стрийської державної податкової інспекції відбулося чергове засідання робочої групи з відпрацювання суб'єктів господарювання мінімізаторів, погашення заборгованості заробітної плати та контролю за оплатою праці. Засідання проходило під головуванням начальника Стрийської державної податкової інспекції Романа Гладія.
У вступному слові Роман Гладій нагадав присутнім про підвищення розміру мінімальної заробітної плати. Встановлено розмір мінімальної заробітної плати 3200 гривень. Члени комісії довели до відома заслуховуваних про відповідальність за порушення норм трудового законодавства, пояснили різницю між поняттями мінімальної заробітної плати та окладу. В ході засідання заслухано керівників та бухгалтерів підприємств, які виплачують заробітну плату нижче рівня законодавчо встановленої мінімальної заробітної плати, а саме товариство з обмеженою відповідальністю «Бутон», комунальне підприємство «Стрийська міська друкарня», ДП «Стрийський комбінат хлібопродуктів номер 1», приватне підприємство «Ластівка», товариство з обмеженою відповідальністю «Чобіток», Стрийська госпрозрахункова ремонтно-будівельна дільниця протипожежних робіт. Керівники підприємств та бухгалтери, запрошені на засідання, надали пояснення причин невиплати заробітної плати працівникам або виплати її нижче законодавчо встановленого рівня та взяли на себе зобов'язання в найкоротші терміни усунути такі недоліки в роботі. Усі присутні мали змогу отримати кваліфіковану консультацію, роз'яснення норм трудового та податкового законодавства. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Онкопревенція та впровадження ефективних протипухлинних технологій у Львівській області. Скринінг онкологічних захворювань у жінок. Під такою назвою у середу 22 березня в актовій залі Стрийської міської ради відбулася виїзна зустріч учасників навчань. У ній взяли участь медики Стрийської міської центральної лікарні та поліклініки, а також Стрийського пологового будинку на чолі зі своїми керівниками. Ця зустріч була приурочена відкриттю міжрайонного скринінгового центру в місті Стрию. Тема зустрічі – обмін знаннями, отриманими у рамках навчань в субпроєкті «Онкопревенція та впровадження ефективних протипухлинних технологій у Львівській області». Доповідачі – Михайло Шміт, заступник головного лікаря Львівського обласного онкологічного центру, Світлана Струк, обласний позаштатний спеціаліст з онкології, завідувач гінекологічного відділу номер 2 Львівського обласного онкологічного центру, Михайло Білич, завідувач мамологічним відділенням Львівського обласного онкологічного центру, Олена Зелінська, гінеколог, керівник міжрайонного скринінгового центру у місті Стрию, Христина Пак та Ірина Шиманська, спеціалісти проекту, які виступили з доповідями. Налагодження роботи міжрайонного скринінгового центру, результати поїздки у Міжнародне агентство з дослідження раку, можливості для гінекологів, радіологія, враження від університетської клініки міста Хайдельберг, Європейський конгрес радіологів. І ще одна гарна новина в царині медицини. 1 квітня стартує урядова програма «Доступні ліки», у межах якої пацієнти зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або з незначною доплатою. Пріоритетність надали лікуванню саме цих хвороб, оскільки вони найбільше впливають на показники смертності серед населення або суттєво знижують якість життя пацієнта та ефективно лікуються на амбулаторному рівні. Для того, щоб отримати ліки, пацієнту необхідно прийти до лікаря та одержати правильно виписаний рецепт, навідатися до аптеки з позначкою «Доступні ліки» та отримати потрібні препарати безкоштовно або з частковою доплатою за рецептом. Вартість ліків повністю або частково оплачує держава. У разі, коли потрібних ліків в аптеці з відповідною позначкою нема, пацієнт може зачекати, поки вони надійдуть, або звернутися в іншу аптеку, чи обрати іншу торгову марку та доплатити різницю. Лікар має виписати пацієнту рецепт на лікарський засіб. Для ефективного використання бюджетних коштів рецепт виписують не за комерційною назвою, а на основі міжнародної непатентованої назви діючої речовини ліків. В аптеці пацієнт може вибрати отримати найдешевший лікарський засіб безкоштовно
або обрати іншу торгову марку, доплативши певну суму. На реалізацію програми на 2017 рік уряд виділив 500 мільйонів гривень. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», звучить наш інформаційний випуск. У Вищому професійному училищі номер 35 відбулося свято Писанки, одного з символів України. Його організувала і провела викладач української мови та літератури Надія Новосільська. Оформлення приміщення було відповідне. На столі, застеленому вишитим обрусом, у кошечках чудові чарівні весняно-великодні писанки, присутні у вишиванках. Знавець історії писанкарства, науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею Верховина Романа Савчин розповіла про традиції творення писанок у різних регіонах України. Українці вірили, писанка має магічну силу. Символічних малюнків української писанки понад 100. Кривулька символізувала нитку життя. Безконечник – вияв думки про те, що все має початок і кінець. Писанки фарбовані в один колір – крашанки. Червоне яйце символізувало радість життя, любов. Блакитне – небо, повітря, здоров'я. Чорне – свято весняної землі, плодючість. Жовте – достигле зерно, достаток, врожай. Біле – чистоту душі, святість. Щодо кольорів писанок, кожна місцевість мала свою особливість. Найпоширеніша – воскова техніка розпису. Особливу увагу учнів привернули почуті народні вірування, легенди, а також розповідь про місце і роль писанки в українському фольклорі, звичаях та обрядах. Романа Савчин розповіла про захоплення українською писанкою у світі, про пам'ятник цьому народному витвору, споруджений українцями у далекій Канаді, а також пам'ятник у селі Братківці на Стрийщині. На завершення свята учні читали вірші про красуню-писанку «Оберіг української родини». Кожна людина бажає залишити добру згадку про себе, тож творімо великодні писанки, вкладаючи у них душу, віру, надію і любов. За матеріалами нашої стрийської просвітянки Ольги Шевцової. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. У Стрию на будинку по вулиці Добрівлянській, 21, урочисто відкрили і освятили меморіальну дошку видатній громадсько-політичній діячці, чільній провідниці ОУН Дарії Ребет-Цісик, дружині відомого українського політичного діяча, одного з лідерів ОУН Лева Ребета, котрий свого часу народився і виріс у Стрию, де з юних літ гартувався його національний дух. У церемонії відкриття взяла участь дочка Дарії Ребет-Цісик Оксана, яка приїхала на Захід із Франції. Автор меморіальної дошки Олег Криськів. Панахиду та чиносвячення провів сотрудник парафії Благовіщення Пречистої Діви Марії міста Стрия отець Юрій Олійник. Присутні наголошували на неймовірній жертовності Дарії Ребет-Цісик і переконанні, що пам'ять про неї та про всіх героїв минулого і сьогодення, котрі віддали своє життя боротьбі за волю України і служінню своєму народові, житиме вічно. Померла Дарія Ребет 5 січня 1992 року у Мюнхені, де й була похована. 30 жовтня 2010 року останки Дарії Ребет та її чоловіка Лева Ребета урочисто були перепоховані у Львові на Личаківському цвинтарі. Це перепоховання було приурочене 92-й річниці проголошення ЗУНР. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск з новин культури. Монотипія – техніка, яка не обмежує в часі, в кольорі, в уміннях. Спробувати і навіть відчути себе художником можуть і діти. Для них днями організували майстерний урок з живопису. Голова громадської організації Михайло Шмигельський, що не втомлюється дарувати нові переживання учасникам щонедільних подій –
До виставкової зали музею Верховина цього разу запросив ще одного члена Національної спілки художників України, стриянина, викладача гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Мирона Довганича. До речі, виставка на подиху Мирона Довганича, члена Національної спілки художників України, продовжує діяти у виставковому залі меморіального комплексу «Борцям за волю України» по вулиці Шевченка, 107. Саме тут і відбулося вміло зорганізоване та проведене заняття з дітьми, яке надихнуло на ще одну подію – завітати до святая святих в майстерню художника на території місцевої гімназії, де викладає автор живописних полотен. У світлі фарб, в тіні приміщення пан Мирон розповів про творчі миті свого піднесення і про плани у царині мистецтва. В рамках проєкту «Арт-терапевтичний центр для дітей-учасників АТО» за підтримки Української Галицької ансамблеї, що триває у Стрию, з ініціативи громадської організації «Молодь Стрийщини» та підтримки небайдужих партнерів, відбулася ще одна цікава подія – зануритися в магію гончарного кола та навчитися давнього ремесла – мали змогу в Стрию його учасники. Майстер-клас з гончарства для дітей і дорослих провів гончар Віталій Владковський. Майстер розповів, що глина – натуральний матеріал, який завдяки вправним рукам перетворюється в різноманітні форми. Наші предки вірили, що глина піддається не лише рукам людини, яка до неї торкається, але і її душі. Саме тому з гончарним ремеслом пов'язано безліч легенд і традицій. Навчитися створювати глиняні предмети інтер'єру – це прекрасна можливість відпочити душею і тілом, поринути в автентичний світ традицій наших предків, навчитися власноруч робити такі приємні рукам і очам глиняні дрібнички. Вважає ініціатор майстер-класу, ветеран АТО і почесний голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмигельський. А ще це ремесло споконвіку передавалося з покоління в покоління і завжди зачаровувало своєю геніальною простотою і унікальністю. Проходило заняття у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею Верховина по вулиці Шевченка, 107. Діти та дорослі провели час дуже весело і змістовно. Віталій Владковський розповів про техніку ліплення з глини і роботу з гончарним колом. Хлопчики і дівчатка освоїли основи ліплення і отримали велике задоволення від безпосередньої роботи за гончарним колом. Нові і абсолютно невідомі досі відчуття переповнювали їх, і можна було не хвилюватися, бо виходило в усіх. Психолог проєкту арт-терапевтичного центру для дітей-учасників АТО Уляна Вайда зазначила, що ліплення з глини має заспокійливий ефект. Крім того, процес створення виробу зі шматка глини підвищує самооцінку і вчить, що якщо докласти зусиль, то результат неодмінно буде досягнутий. І говорячи про новини культури, нагадуємо ще раз, що у виставковій залі меморіального комплексу «Борцям за волю України» продовжує діяти друга виставка учасників проєкту «Створюємо зміни разом, творчі та відкриті», відкриття якої відбулося тут 22 березня. Виставка – результат 8 місяців копіткої праці особливих підопічних художника Ігоря Мельника. Вернісаж став подією з великої літери. На нього приїхали подивитися і порадіти успіхам друзі з львівського «Карітасу», майбутні працівники творчої сфери з художнього училища, де працює Ігор Мельник, представники влади і всі ті, хто знає про цей проєкт і бачив першу експозицію у червні минулого року. Якщо ви хочете побачити ці картини на власні очі, то поспішайте. Весняна виставка робіт особливих людей триватиме всього 2 тижні. Щодо подальшої долі картин, то Ігор Мельник каже, що ймовірніше за все вони повернуться до своїх авторів. Якась частина залишиться у Карітасі. Можливо, помандрує виставка за межі Стрия. Чи відбудеться благодійний аукціон? Це також питання відкрите.
Мабуть, символічно, що офіційне відкриття виставки завершилося виконанням пісні «Надія є». Це звучало як аксіома, як доконаний факт. Такої концентрації добра і позитиву в одному місці я давно не відчувала, зауважує наша колега по Перу Наталія Карпенкова. Арт-терапія справді хороший шлях до збільшення соціальної активності, товариськості та розкриття талантів і здібностей тих, хто переважно потрібен тільки своїм рідним, а не суспільству. Вони змінюються самі і змінюють світ навколо себе, додала Наталія Карпенкова. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Триває передплата періодичних друкованих видань на 2017 рік. Передплатна вартість на часопис «Гомін волі» – 2 випуски на тиждень у вівторок і в суботу, на 1 місяць – 15 гривень, на квартал – 45 гривень, на півроку – 90 гривень. Крім того, «Укрпошта» встановила розмір плати за приймання передплати. На 1 місяць – 95 копійок, на 2-3 місяці – 2 гривні 15 копійок, на півроку – 2 гривні 60 копійок. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна у будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина та Стрийського району, у «Листонож», а також в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, 43. Передплатний індекс на часопис «Гомін волі» – 30416, 30416. А нам залишається лише додати, що передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі усіх місцевих подій. А в суботньому номері часопису на вас чекає програма телепередач. Це було оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия», а наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Даниців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!